Он, гляди, он на дом посмотрел. Автомат Калашникова. 41-й модель 47-го року. Дианный контроль. О. Собака зубы тут не залишает? Не, ну, бывает иногда прокусит, оно видно, вот, ага. Дырки есть. Вот есть более легкий, но он используется, если берут чисто на рукав. Мне всегда нравится быть военным. Бронежилет и член меня не тяжелые. Хочеться подякувати саме Кременчуцькій громаді, яка постійно допомагає нашій Національній гвардії. Дуже була доречно зроблена реформа, яка сьогодні триває, і впроваджена саме Національна гвардія. Це завдяки плановим і правильним діям нашого президента Петра Олексійовича Порошенка, який зробив це можливим. І ми бачимо, що боєздатність зростає не тільки Національної гвардії, а взагалі всієї нашої держави. Для чего? Для чего?